Слава Наті, вітаю на каналі Добрий Римбат. В ефірі я, Сашко Добрий, продовжую цикл відео. Помінялися плани, доручили мені довести до ладу цю машину. І дивіться, це відео присвячено конкретно дуже важливому аспекту правильної роботи з трубками високого тиску. Чому? Тому що я систематично в моїй роботі бачу проблеми з цими з'єднаннями, що призводить до всього, чого завгодно, а у підсумку до чого? Правильно, до загибелі екіпажі, втрати машин і програшів бойових операцій. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте вподобайки, починайте писати змістовний коментар задля підтримки українськомовного медіавмісту в інтернеті. І поїхали. На цьому двигуні, нагадую, права голова з капіталки. Ну, з того, що вони називають капіталкою. Чому я критично ставлюся до сучасної української капіталки двигунів, зокрема, і бронетехніки взагалі? Ну, тому що на моєму каналі повно відео, де показується, яке це днище. Окей, трубочки мають заводські з'єднання, фарбування, тобто ці трубки прийшли до нас із заводу. І з заводу, з капіталки, прийшло ось це ось гумове кільце. Так? Ну, можемо бачити. Хто хоч трохи стискався з двигунами цього типу, розуміє, що це кільце явно не найвищого і навіть не першого гатунку. Так, воно працює, але, люди добрі, ну, ви ж там на заводі. Я в полі вирубаю сюди, поставлю нормальне кільце. У вас там на заводі нема нормальних кілець, ви ставите отаку порнографію. Мови нема, воно то якийсь час і тримає, і їде. Але деталі формують ціле. Це не критично. Що натомість критично? Дивіться, слідкуйте за руками. Трубка високого тиску має три різьбові з'єднання. І два, відповідно, фітинги конусні, так? Я їх називаю яблучками. У них бувають деформовані, нормально просаджені отут посадкові пари. Отут, наприклад, не знаю, чи камера малює, вже є такий ободочечок, який по цій парі, очевидно, вже притерся, приріс, і там нормально працює. Чому? Тому що тут у нас не текло, не сочилася солярка. Але, тобто, ми тут сюди не ліземо, цей пасочок не чіпаємо. Але, взагалі, ці конуси мають бути без пасочок, без глибоких заусенців, без всякого такого. Ну от, наприклад, оце у нас набагато вже веселіший конусочок. Отакі взагалі-то вони мають бути. Ці поверхні там щільно прилягають, втискаються різьбами. Мають щільне з'єднання і, відповідно, мають бути належної форми. Відповідно, посадкова мама, конус і різьба посадкова у форсунці. У мене там зараз форсунки, не хочу злазити з машини. Вони теж мають бути добрі. Але це відео присвячене саме трубкам. Дивіться. Три різьби. Ну, насправді чотири. Бо тут іде 17 градів, це пробочка, яка сюди входить. Так? Тобто у нас центральна йде під 19 градів основа. На неї знизу накручується 24 градів, згори 17. Багато хто з невігласів, з вандалів, з вурдалаків, коли працює з 19 гранню, не чіпає 24-ту. Це неправильно. Це зло. Це неприйнятно. Чому? То пояснюю. Коли ви не чіпаєте 24-ту, так, пробку оливи, ви маєте ризик через поведеність і в тому металу під час роботи, ну, там, температури, всяке таке, і не знати, хто і як до вас її закручував, ви фіксуєте оцю довжину пробку, не чіпаєте. Ви витягнули, ви думаєте, що якщо ви поставите назад і не будете її чіпати, то у вас все стане на місце. Ні, не обов'язково. Може якусь десятку, другу, третю, п'яту міліметру не дотягнути через втому металу, і у вас звідси буде гнати соляру в оливу. І ви заманаєтеся шукати цю проблему. Ви реально її будете шукати нормально днів, коли тут трішечки буде недотягнути і буде підганяти оливу, солярку в оливу. І дивіться, нагадую, трубка з капіталки
Так, двигун з капіталки. Бачите, що тут з різьбою? Правильно, я не міг зараз затягнути, я не міг зараз встановити цю трубку, тому що я, в принципі, не зміг нормально навіть поворушити цю пробку. Я її тяжко зняв і не зміг поставити назад. Тобто у нас тато, точніше мама, різьба, ну така собі, більш-менш адекватна, але трохи втомлена. Тато пожований. Тато пожований, що це означає? Це означає, що мені заважала нормально працювати оця штука. Я зараз поїду на базу, освіжу ці різьби, і тато, і мама. Але, дивіться, що важливо, ви коли ставите форсунку, дуже оцей момент дуже важливий. Майте на увазі, у вас ось тут форсунка не затягнута гайками. Ну просто ви її там можете прибити якоюсь досочкою, там гумовим молоточком, я не знаю, чим завгодно, так? Без фанатизму, тобто всадити на посадкове місце. Після чого не затягуйте гайки. Кажу ще раз, оці гайки, так, дві у форсунки, справа, зліва, по боках, де входить трубка високого тиску, не затягуйте, не фіксуйте форсунку. Форсунка має бути на посадковому місці, але не зафіксована. Бо без тих гайок ви маєте шат форсунки там близько міліметра. І хід теж там якийсь маєте. Пару міліметрів вперед-взад, міліметр вправо-вліво. І це в моїй роботі неодноразово ставало визначальним. Чому і як? Пояснюю. Хтось десь колись до вас зібрав, о, до речі, не знаю, бачите камеру? Отам посадкове місце, ото згори, там, це не тінь, це якийсь шматок якогось лайна, якого там не має бути, і яке не могло там бути, не могло туди потрапити внаслідок попадання бруду, я думаю, коли зараз я діставав, так? Тому що воно згори. Ну, тобто, якби воно зараз туди впадало, воно би впало донизу. А воно згори там приліплене, бачите? Треба буде його обов'язково дістати. Бо це теж здоров'я роботі вузла не додає. Але, дивіться, хтось десь колись до вас зібрав тата і маму, оцього тата і оту маму у форсунці. Воно потім у вас пропрацювало якийсь час. Ви витягнули, от як я зараз, трубку від'єднали від форсунки, а форсунка вся з'єднана. І там ця штука, вона доволі довга. І там площини можуть не співпадати, там просто щось десь повело, так, внаслідок там роботи, трохи, ну, метал повело, і все. Ви маєте якісь там десятки міліметрів по осі, не вправо, не вліво, не вперед-взад, а саме по осі. І у вас вже ця різьба адекватно не зайде. Що це означає? Це означає, що якщо ви вандал грьобаний, то ви її туди засандалите силою, заб'єте молотком, затягнете, і воно до наступного розбирання буде працювати, але потім, коли ви розберете, отут буде вафлі, а не різьба. Так? Або, як в моєму випадку бувало раніше, і є шанси, що буде зараз, мені треба буде знімати кришку, знімати з форсунки гайки, послабляти форсунку, давати їй шат, і за цього шату форсунки ловити вісь, тому що, дивіться, я оцю трубку назад під'єднав нормально, оцю трубку я не міг під'єднати, я відпустив її, ну як відпустив, зняв, з паливного насосу високого тиску, і тоді зміг закрутити. А цю трубку я не зміг закрутити навіть за умови знятого з'єднання з паливного насосу високого тиску. І отут насаджувати набагато легше, отут ловити співосність різьбового з'єднання набагато легше, ніж тут. Тобто, я зараз зняв, я зараз освіжую, їду на базу, освіжую різьби, які тут є там, не знаю, так, на око 18 крок півтора. Вирубую кільце нове гумове, маслостійкою гуми, ставлю сюди кільце нормальне.
А точніше, я, мабуть, не буду витрачати час на рубання, я зніму зі стенда, бо у мене на стенді така добра гумка. Нащо вона на стенді, якщо на стенді вона не виконує ніякої функції. І приїду назад, зберу все це, і на вільній трубці, абсолютно повністю вільній трубці, від'єднаній звідусіль, буду ловити співосність. Якщо мені пощастить, я нормально наживлю ось тут. Нормально наживлю. Потім проведу, наживлю тут. Потім, коли два кінці у мене наживлені, нормально, добре наживлені, я з'єднаю тут і подотягую. От, це важливо. Тобто, головне, це дуже важливо. На відпущеній форсунці, коли ви збираєте, на вільній форсунці, оце наживлювати. І відчувати за зусиллям руки, щоб у вас йшло по різьбі. Можливо, різьби треба буде освіжити. Важливо 24-ту грань перед демонтажом 19-ї основи, так, піднімати нагору. Тобто ви порядок демонтажу трубки піднімаєте 17-ту грань. Ну, не повністю викручуєте, а просто піднімаєте. Піднімаєте 24-ту. Нормально, до опору, тут нічого страшного. І коли у вас все вільне, знімаєте 19-ту. Зняли, відпрацювали, вставили назад форсунку, наживили нормально 19-ту без фанатизму. Все з'єднали, дотягнули 19-ту. А потім в будь-якому порядку або 24-ту, або 17-ту. Ну, там не суттєво. Так, бо вони, ну, виконують різні функції. 17-та підтягує, наскільки я розумію, так, трубку. Або, ні, як же ж вона підтягує трубку, це щось я не те кажу. Коротше, я зараз не готовий з упевненістю сказати, яку саме функцію виконує 17-та грань. Але вона точно має бути вільна для роботи з 19-ю. А 24-та у вас пробку гумову. Клапанної кришки, кришки клапанів, притискає. Все, тобто, що по трубці? Ну, і трубки пронумеровані, підписані по гайках. Не завжди, до речі, правильно, але... Ну, тут на гайках пишуть, яка це трубка. Або тут. От, три, а літери я ніде не бачу. Тобто це мав би бути третій циліндр, але ще тут P або L має бути ліво-право, щось я його не бачу. Чому? Тому що всі трубки, запам'ятайте, ідентичні із заводу за довжиною, але різні за конфігурацією. На паливному насосі високого тиску набити 1, де там, 3, 1, 2, 3, тут трубки прямі, 1, 2, 3. А тут у нас іде перший циліндр. Ось він, цифра 1. Другий циліндр, цифра 2. Вон там набито трохи засер. Третій циліндр, цифра 3. Тобто всі конфігурації унікальні. За технічними вимогами літератури трубки перегинати заборонено, але ремонтники в Україні на сьогоднішній день їх перегинають. Тому що їх небагато. Тобто, якщо у тебе є там, умовно кажеш, друга ліва, ти можеш її перегнути там на першу праву. Так? Ну, наприклад, якщо у тебе руки звідки треба. Повторюю, вони всі ідентичної довжини для забезпечення належної роботи системи високого тиску подачі пального. Тобто, що у нас позиції які? Яблучка, тато, мамо, різьби, тато, мамо, і співосність. Співосність. Якщо ви не ловите від руки співосність, шукайте, послабляйте, відпускайте, не лінуйтесь, бо якщо ви не за різьбою засандалите, то під час наступного розбирання буде, ну, це легкий варіант. Це легкий варіант проблеми, а буде, я ж кажу, може і взагалі вафельки. Ну все, ніби все, що про можна було сказати. Оці гумки просто вирубуються з бензомаслостійкої гуми 3 мм завтовшки, діаметри. Я напишу окремо, можливо, мабуть, на заставці відео напишу. Напишу розміри, щоб ви могли собі виробити, поставити
І от воно просто втискається ось такою штукою. Ну, ніби все. І це, до речі, оця проблема потрапляння через це з'єднання пального до оливи, змащення двигуна, це дуже поширена на BMW проблема. Саме тому, що різні вурдалаки, лінтюхи і невігласи, оці ось речі не опрацьовують належним чином. Дякую за увагу. Підтримуйте канал, підтримуйте мене, підтримуйте Україну. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.